ранок з програмою «Новий день» розпочинають не тільки сім'ї, а також і колективи. Сьогодні ми завітали до Центральної міської бібліотеки для дітей Шури Кобера та Віті Хоменка. Ходімо знайомитись! Доброго ранку! Доброго мене звати Вікторія. Це вам. Ми сьогодні до вас в гості. Дякую за такий подарунок смачний. Дякую, солодкий. Якраз до ранку, до нашого чаю підійде. Я вас запрошую. Дякую. Щоранку, приходячи на роботу, Наталія Вікторівна перевіряє готовність бібліотеки до прийому юних читачів. Потім береться за паперову роботу. Весь день в бібліотеці людно. Для маленьких книголюбів тут і улюблена класика, і літературні новинки, а також новітні технічні засоби. Ми придумали, ми зробили такий стіл високий, купили барне крісло, і ребята, сидя на, вони обожають туди залізти, дивляться періодику. Тобто прес-бар от в такій необычній формі. Ну і, звісно, у нас є... Вы увидите в нашем зале интернет-зона, IT-зона, где дети могут, в общем-то, сидеть в интернете бесплатно совершенно. Співробітники бібліотеки починають свій ранок удома з сім'єю, а її директор радить уранці посміхатися та дивитися програму «Новий день». Тоді і весь день буде ладитись. Я утро починаю з ваших передач. Дуже багато ваші передачі я з удовольствием смотрю. Я вижу, каких интересных людей вы приглашаете на свои утренние передачи, какие интересные факты вы освещаете в своих программах. И поэтому без утреннего телеэфира вашего я, конечно, не могу так начинать свое утро. Сучасна малеча цікавиться літературою, але інколи в бібліотеці виникають і курйозні ситуації з запитами читачів. И у нас даже есть такой словарик, когда они приходят и просят книгу, например, дайте книгу Льва Кассиля «Кондуит и Швабра». Есть такая книга «Кондуит и Швамбрания» Льва Кассиля. Они просят, дайте такую книгу. Но еще я вот скажу такую, вообще нас повергло в шок такой запрос. Пришли они, попросили книгу об абортах. Оказывается, это Агния Барто. Працівники бібліотеки часто виїжджають з веселими програмами в парк, до лікарень та інших закладів, де їх зустрічають з великою радістю. У нас є в бібліотеці такий мікроавтобус, і він у нас періодично раз в місяць перетворюється в мультимедіа-автобус. Ми знімаємо там сидіння лишнє і обладнуємо там нетбуки, ноутбуки. Тут вважають свій колектив однією великою родиною, влаштовують тематичні дні народження і на День бібліотекаря виїжджають у спільну подорож та щоразу з нетерпінням чекають на зустріч із маленькими читачами.